евакуаторна платформа виробництва завода Прагматек. Дана платформа зроблена на шасі автомобіля Renault Master. Довжина платформи 4,60. Зверху настили з круглою перфорацією, лист алюмінієвий, трапи алюмінієві, довжина трапів 2,50. На даній платформі велозахист клієнта був, крила так само з автомобіля. Ми поставили світлотехніку діодну, зробили місце під обідку, вивели розетку 13 контактну. Контурні вогні. Підсвітка номера, паркоп на 3,5 тонни.